Всім привіт. Іди сюди, моя маленька, йди. Що ти, моя манюсенька, а? О, ти моя дівчинка, хороша. Завів МТЗючка. Пролив два бетончика водички теплої. І десь раз на три крутнув, і він завівся. Зараз десь мінус два, отак. Ну, стояв він днів п'ять, мабуть, може десь так. Так як треба мені трохи трактор там. Маринка попросила убрати прицеп. Там я солому привозив, я вдома топлю соломою. Ну, думаю, заведу, попробую, заведеться чи не заведеться. Я не знімав, та й не хотів відео знімати, якось немає желання. Ну, вже думаю, зніму якби, як єсть. Правда, знімаю на телефон. Позамерзало все як. У нас сніжку скільки випало. Так що зараз поїдемо, заберемо прицеп. Якраз там осталося пару тюків, які треба. Ну, вдома вже їх оставлю, а прицеп уже заберу, щоб вже там не стояв за двором. Так як завтра там. Ну, коротше, треба. Марина попросила убрати за двором. Завтра, я думаю, вийде. Ой, моя маленька собачка, гай. Ух ти моя дівчинка. Я її люблю. Навіс, короче, он накритий. Ну, бачите, скільки ще метра два, якщо не більше, замітає сніжком. Ну, то може туди далі зробимо по-другому і воно. Неудобно однією рукою. Ну, зараз перецеплюся. Осталося пару штук тут. Марина вже вивезла. Зараз будемо убирати, чи вон трактор працює. Сказала, за двором должно бути чисто, а не грязно. Сказала, як хочеш. У мороз бери і заводь трактор, і роби, що хочеш. Хоч. Собака у нас вилазить. Як що ли забуває? Со мною? Іди, будеш допомагати. Де перчатки твої? Ніде. Ніде? Давай, давай, піднімай. О! Ти кашу мало їв. Сам кашу мало їв.
Давай, давай. Короче, заставляє мене і в мороз робити. Кажу, я замерз, і вона каже, роби давай. Папа, я сам. Ти сам, давай. Папа, роба падає. Куди мені неудобно брати? Що тобі неудобно брати? О, бач, мама зла, он, бач, всю жизнь у нас зла. Десь собака наша і побіг безвісти. Кущі! А? Кущі! В кущі? Да. Ти може і в кущі. Є. А ти нам допомагаєш, так? Угу. Що б ми без тебе робили, якби не Діма, так? А Віка у нас поїхала на ліпку. На ліпку пий? Так. Так, зараз перевозимо і їдемо додому. Подганяємо. І ось Тосол стоїть, проходить перевірку на морозі, чи замерзає, чи ні. Це те, що я казав, що я купив в МТЗ 82-го. Так що так от. Коротше, він мені обійшовся 1000 гривень. Ну, така ціна. А ось цих осталося 10 штук, як я і казав до сих пор. Ну, з вами наматка спокійна. Так що, ось бігають. Біля буржуйки тут. Ну, вже такі. Шустренькі, дивлюся. Цей чорний, як циган. Хтось там хотів купити, купляйте. Десь 2500 буде одне порося. Рижулик, який дається. Рижик. Шура, чорний. Вообще не вмагається. А, ще й свинка. Кабанчиків не знаю, скільки тут їх взагалі. Ще ніхто нічого не дивився. Три насчитав. Це він, Дон Кіхот. Їсть. Ну все, погнали далі управлятися. Так що ростуть поросятка.